Якщо ми речовина, ми продовжуємо говорити про зброю легальну і нелегальну в Україні. Зупинилися ми на законопроектах, які зараз на Верховній Раді. Я нагадаю тільки глядачам, що зараз на розгляді у Верховній Раді відхилений так станом на зараз обидва законопроекти, але Верховна Рада прагне узаконити цей ринок, так систематизувати і впорядкувати. Отже, ви не підтримували, як в принципі більшість поддержували. Я же говорю, що мені в принципі не проти упорядочення і улучшення оборота і лібералізації, тому що я сказав уже, що і треба і захищатися людям і в цих условиях, і я розумію оружейників і продавців, це все-таки бізнес і так далі, це саме. Но воно должно улучшати ситуацію. Я же говорю, якщо пробежать по этим законопроектам наискосок даже, то в этих условиях, например, в сегодняшних, да, я против того, чтобы продавались юридическим лицам. Почему? Потому что мы сделаем здесь много армий, которые будут себя, кажется, стрелять и так далее. Например, даже взять потом второй пример. Наградное оружие. Что такое наградное оружие? Уже ж нібито не можно. Уже там только, здається, наградное оружие дарили всегда тем, кто, во-первых, там служил, и кто это самое за особые заслуги, кто заслужил это и так далее. Этим законопроектом всем можно давать наградное оружие. Потом, например, травматическое оружие. Сегодня оно все-таки регистрируется. Законопроектом предлагалось не регистрировать его в правоохранительных органах. То есть, и масса там есть других моментов по возрастам и так далее, что такое автоматы и прочее. Поэтому, конечно же, но принципиально сегодня надо более-менее упорядочить и навести порядок в стране, чтобы не было у нас той ненависти, которая существует, не было того разброту, прекратилась война, и потом сесть и сделать это цивилизованно, потому что мы просто можем усугубить ситуацию. Теперь в отношении количества оборота оружия. Понятно, что делить там, что у каждого по одному стволу неправильно. Например, у меня 4, да, есть люди, у которых 20 там и так далее. Поэтому оружия много разного и так далее. Но это более-менее у людей, которые, ну, я не знаю, охотники там или, по крайней мере, адекватные, да. А нагородная зброя есть у вас, до речи? А? Нагородная зброя нету, у вас есть? Нету, нету. Это самое не выпрашивало, сами не предложили. Не, ну просто за, здається, да. 20... не заслужили, значит. А может не заслужил, да. За 20 рік там, здається, 424 зброї. Я не выпрашивал никогда ни у кого ничего, это самое. Вот, теперь мы еще забываем. Вот, например, я являюсь тоже участником от следственной комиссии по складам, по взрывам складов. Да? Мы четко знаем, что сначала они разворовывались, да, потом их взрывали. Да? Мы это доказали на следственных комиссиях, и Арахамия возглавляет все это самое, я не от себя это говорю. Сначала разворованы, потом это... Поэтому представляете, какой еще источник. Например, только вот под Харьковом, в этом Балаклее, да, по, как раз была ревизия здесь, и там было недостаточно больше миллиарда по остаточной стоимости, а по рыночной стоимости 10 миллиардов долларов разворовано было. И после составления акта через 4 дня начало взрываться. А таких складов у нас много. Поэтому оборот огромный, спрос большой из-за этой ненависти и противостояния. Поэтому я, ну, чисто за то, щоб навести все-таки порядок, а потім вже приступати к этому. От я наведу приклад на цьому тижні, так, в Україні, в Івано-Франківську, коли з гранатомета підірвали... І плюс, можна я договорю, да, бо ви ж перебуваєте, будь ласка. Так, в Івано-Франківську, коли з гранатомета обстріляли автомобіль, на щастя, там ніхто не загинув, але це говорить про те, що у нас зброя все ж таки є. І десь вона, це на щастя, зараз без жертв. Пане Денисе, хочу вам слово надати. Ви як представник монобільшості і і, власне, ваші колеги подавали законопроект щодо легалізації зброї. Що ви кардинально хочете змінити цим законопроектом? І чому зараз він постав? Бо я пам'ятаю, що декілька тижнів на порядку денному переносили цей законопроект, переносили, врешті не ухвалили навіть у першому читанні. Дякую вам за надане слово. Почну з прикладу, з якого ми розпочали передачу. Я погоджуюсь з пані Анною, що не можна змішувати конкретні приклади і питання легалізації зброї, як ви назвали, поставили назву передачі. Але все ж таки будь-які випадки, і вибухи складів, і події в Івано-Франківську, і постріли в Казані, яка дуже далеко, так? Вони впливають на суспільну свідомість і загострюють несприйняття питання легалізації короткоствольної вогнепальної зброї. Це факт.
Я, ну, напевно, найбільше спілкувався з народними депутатами, серед всіх інших там представників, з усіма абсолютно фракціями, групами, дуже багатьма експертами з цього питання. І, власне, те голосування, яке відбулося по тим законопроектам, так, це було два законопроекти. Один законопроект був радикальним, який передбачав, що потрібно надати можливість вільно придбання і носіння зброї за певне... Давайте ще важливо визначити з визначеннями, тому що ми говоримо про легалізацію зброї, вона легалізована. Є ж це. Безумовно. Мова йде про легалізацію короткоствольної вогнепальної зброї, а конкретно пістолетів. Пістолет. От, власне, коли ми говорили про законопроект, ну, жоден з цих питань не звучали. Там юридичні особи, нагородна зброя і тому подібне. Одне і основне питання, яке звучало, чи буде легалізований продаж і носіння пістолетів громадянам чи ні. От була основна точка обговорення. Все решта, я переконаний, ну, на 100%, всі майже депутати, за невеликим виключенням, я думаю, що вони знаходяться в цій студії, можливо, майже всі, не сприймали. Було обговорення, чи буде, чи не буде. І більшість депутатів, да, я буду говорити про дебати саме з депутатами, висловлювалися, ні, ну, ми боїмося, що ми побачимо людину зі зброєю в магазині, на вулиці, в автомобілі. Це однозначно не час під час війни. Так ваш законопроект забороняє носіння на вулиці. Ви ж про, дивіться, ви я про розказую те, що про рефлексію і реакцію на цю ідею, да, на законопроект, який був внесений. Власне, законопроект, яким пропонувалися мої колеги, і, власне, комітетом з питань правоохоронної діяльності, який я очолюю, був запропонований, він був найбільш компромісним для того, щоб почати цю розмову взагалі про легалізацію короткоствольної вогнепальної зброї. Були великі дискусії і всередині комітету, і між міністерствами. В ітогі Міністерство внутрішніх справ не підтримало даний законопроект. І, власне, ну, і другий законопроект радикальний тим паче, в будь-якому разі. Тому і на табло ми побачили голосування не за закон про зброю, а за легалізацію пістолетів. 88 голосів за. Це, ну, абсолютно переконлива позиція, що в жодному разі найближчими роками мова про легалізацію короткоствольної вогнепальної зброї на законодавчому рівні в Україні мова не йде. Але не пан Учайкін зараз каже, наприклад, що тут, ви бачите, ті, хто володів 5 років, наприклад, довостволами, мав би володіти короткостволами. Якщо ви дозволите мені не апелювати, а просто трошки змістити акцент. Насправді ніколи мова не йшла про пістолети в тому вигляді, в якому сказав Денис Анатолійович. Я поясню, чому. Ми постійно використовуємо, не ми, а представники, в даному випадку, комітету і Міністерства внутрішніх справ, постійно використовують такі ефіри для того, щоб змістити увагу наших шановних глядачів з питання технічне, пістолет, не пістолет. Ми кажемо не про пістолет, ми кажемо про те, що людям, громадянам, потрібен ефективний інструмент самозахисту. Ми кажемо про те, що сьогодні українці єдині в Європі не тільки не мають свого власного зброярського законодавства, вони не мають права на збройний самозахист і не мають можливості реалізувати його в той момент, коли виникла потреба. І це є найстрашніше, коли забовтуються навмисно людьми, які при посадах ця тема. А ніхто ж не хоче сказати, наприклад, що в Україні найбільший рівень навмисних вбивств в Європі. Давайте я закінчу, пане Володимиру, з вашого дозволу. Ніхто ж не хоче сказати, що за статистику, яку офіційно оприлюднює Офіс Генерального прокурора щороку, в нас 5,5 тисяч навмисних вбивств. Це інформація відкрита на сайті. Ми її використовуємо. З зброї? Ні. Ні, без зброї. Зброя фігурує там лише в 1,26%. Тобто, що це означає? 5,5 тисяч... На злочинність не погіршить легалізацію. Дивіться, ні. От послухайте. 5,5 тисяч людей, з них 99% вбиті не зі зброї. Вони вбиті ножами, битими, кастетами, ногами, кулаками, як завгодно. Не зброєю.
І в той самий час... А якби у людини була зброя в якості самозахисту, то які б ми цифри мали? Ми мали б цифри мінімально на 50% краще. І це досвід країн, які поруч з нами, це досвід Молдови, це досвід країн Балтії. Протягом де першого... Де війни, Георгій? Ну, от хвилиночку, в Молдові... Придністров'я. В Молдові, Придністров'я, про... в Молдові закон з'явився... Те, що ви бачите. Георгій, я, дозвольте, ну, я ви щось... мене перебили, мої виступи, тому я дозволю собі також продовжити. Все ж таки, ну, бачите, Георгій, тоді, та, ну... вам нададуть слово, тому що ви вже виступали, я не перепрошую, ну, у вас буде час виступити. Колеги, я, думав, це я чув ваші виступи дуже багато. Ви були основною частиною робочої групи, яка працювала. Але це ваша персональна точка зору, і ви маєте на неї право. Абсолютно я з вами погоджуюсь. Але більшість громадян України і більшість народних депутатів сприймають, що питання безпеки під час війни не може змінюватись питанням легалізації короткоствольного вогнепального зброї. Тому я не замилю оки і не забулте інше питання. Закон про зброю потрібен, з цим погоджуються всі наші колеги. І я думаю, що він однозначно з'явиться. Просто коли розривається між двома концепціями, коли ми говорили, що давайте почнемо взагалі розмовляти про обіг короткоствольної зброї, а певна радикальна частина говорила, ні, нам потрібно все одразу, оце і була причина до того, що люди взагалі не зрозуміли, про що мова. Окей, виникло те, що фактично на сьогоднішній день, я ще раз завершу, неможливо говорити на законодавчому рівні, принаймні на найближчі декілька років, поки не буде завершено в тому числі збройний конфлікт на Донбасі, про легалізацію короткоствольної вогнепальної зброї. Пане Андрію, без політичних поглядів, по суті, так як має бути на законодавчому рівні? Що відбувається в студії? От два тих чоловіки разом зараз були при зброї. От один і другий, які не можуть дати чергу, коли хто виступає. І щоб ми мали. Тобто питання полягає не в тому, скільки зброї і в кого йде війна. Питання полягає в тому, що держава має дати право на вбивство, а потім вирішувати, з якою метою. З метою самозахисту чи з іншою метою. І інше, це держава має забезпечити цей бізнес для себе, заробляти на тому, щоб продавати зброю. Це два основних питання. А вже як це буде організовано, це питання інше. Як вона буде носитися і так далі. Що стосується, чи буде краще, не буде краще. Коли дозволять легалізувати зброю, одразу буде тільки гірше. Тому що не буде питання, як її застосовувати, не буде судової практики. Що вважати необхідною обороною чи нападом? Недосконале законодавство. Спочатку законодавство врегульовуємо, потім вже... На комусь напрацюють. Будуть продавати. Але питання основне – це право на вбивство і право на бізнес зброєю. І тому у даному випадку, от дивіться, да? Сидить багато чоловіків. Один озброєний – це ви, з ножем в студії. Ми ж не відчуваємо небезпеки, тому що ми вважаємо, що це толерантна людина. Вона прийшла з ножем, яким ми не знаємо, але прийшла. І не створює небезпеки питання застосування, а не питання вирішення. І щодо законів. Перші закони – наші люди умніші за будь-які закони. Закони будуть жити окремо, люди, а зброя абсолютно буде подаватися окремо. На старті буде саме так. І на сьогоднішній день той, хто хоче мати зброю, він її має. Зареєстровано, не зареєстровано, подаровано, перероблено. Всі, хто хоче мати цю зброю, вони мають її без законів. Там не підіймають руки, в кого є, в кого немає. Переробляють там травматики, отримують щось сувенірне. А ви знаєте про цінники? Так, цінники на чорному ринку, на нелегальному ринку. А їх немає, цінників. Ми живемо разом один за одним. Кожен знаходить на той бюджет, що має, то, що хоче. На же краяни апелювати. Від 100 доларів до 500. Все, зрозуміло. Апелювати? Апелюйте і пана Сичук потім, вибачте. Річ у тому, що у будь-якої людини є природнє, тобто від народження, право на безпеку її життя. І це не держава наділяє людину цим правом. І людина має право від природи своє життя захищати. В свій час, коли утворилась держава, вона перебрала на себе цю функцію і право на насильство забрала собі, забезпечуючи нібито всіх нас безпеку
безпекою нашого життя. Якщо держава з цим справляється, без проблем. Але якщо держава з цим не справляється, тоді громадяни повинні мати право самостійно себе захищати. Це перше. Друге. Це класна тема, дозволити зброю, не дозволити, вона всіх чіпає, всі небайдужі, ми обговорюємо, але ми забуваємо ключовий момент, що дійсно сказав Георгій, ми єдина країна в Європі, в якій не унормований обіг зброї. І можна сперечатися, яким повинен цей бути закон, таким, таким, дозволяти, не дозволяти, але він повинен бути, в нас немає закону про зброю. І чим це завершується? Коли хтось нелегально володіє зброєю, це незаконне поводження зі зброєю, стаття 263 Кримінального кодексу, то як показали нещодавно події гучні в Одесі, там є гучний засуджений, такий відома людина, від цієї статті звільнили від відповідальності саме тому, що немає закону про зброю, на який посилається диспозиція цієї статті. Тому люди повинні зрозуміти, в нас не може не бути закону про зброю, його треба приймати, але вже можна дискутувати, який він буде. Да. Пане Андрію, так у вас ваша фракція подавала альтернативний законопроект про ринок зброї. Розкажіть, в чому ваша відмінність, ваші погляди на те, як узаконити так цей ринок, щоб з'явився у нас закон хоча б? От дивіться, перш за все, якщо дозволите, я почну трошки з іншого. От я слухаю нашу розмову, і ми постійно збиваємо глядачів і громадян України із суті питання. Тому що і ви, коли починали передачу, і ви тільки що, і ви, якщо не помиляюсь, вимовили легалізація зброї. Ми маємо постійно повторювати одне і те саме. В Україні є легальна зброя. Всі, хто бажає мати зброю, може піти її купити, оформити. І у нас, ми вже двічі сьогодні повторили, 1 300 000 стволів на руках легальних. І треба дуже чітко окремо вести дискусію про легальну зброю, її обіг, контроль, хто має доступ, навчання, третє, десяте, і нелегальна. І ця дискусія дуже проста. У всьому світі нелегальна зброя – це злочин, за який передбачена дуже тяжка відповідальність, крім у всьому світі. Тут немає жодних питань. Тому, якщо у нас є нелегальна зброя, вона в нас є, у нас АТО, третє, десяте, склади там якісь розграбовували, хоча склади розграбовували і їх підривали, в основному для інших боєприпасів, не для стрілецької зброї, але це інша дискусія. Це не про це насправді зараз. Але ще раз, нелегальною зброєю хай, будь ласка, займається Міністерство внутрішніх справ і СБУ, а мова йде не про те, що ми хочемо легалізувати незаконну зброю. Ми говоримо про обіг. І це саме головне. І найбільша дискусія, я погоджуюся з двома колегами, які казали про право на вбивство, насправді, як тільки виникає питання про носіння зброї, а саме на вулиці, в громадських місцях, треба давати відповідь на питання, для чого? Якщо ти носиш зброю, для чого? Для красоти чи взагалі, да? А насправді, ну, відповідь очевидна, для того, щоб її застосовувати. І виникають інші складні питання. Коли і як? І насправді на ці відповіді питання немає перш за все, тому що Кримінальний кодекс України дуже чітко насправді дає цю можливість, да? Я маю право на самозахист. І там все непогано, в принципі, написано. Але у нас є дві величезні проблеми. Перша проблема – радянська доктрина сили і зброї. Влада і держава має монополію, людина, громадянин не має. І, відповідно, ще з початку незалежності, оця от радянська традиція судова приводила до того, що коли людина, захищаючись, вбила когось, вона сідає в тюрму. Просто зараз у нас ці дні – це саме історія. Ще це раз, продовжується. Таких випадків маса. Але жодним законом ми не знімемо цю проблему, поки ми не вирішимо проблему судової реформи. Ну, поки ми не поміняємо взагалі систему судів. Так судді трактують норми Кримінального кодексу. Ще раз, про це розмовляти взагалі немає жодного сенсу, якщо ми не поміняємо судову систему. Саме тому і голос, і інші демократичні фракції уже другий рік говорять, і ми насправді просуваємося потрохи з цим, що судова реформа є фундаментальною для абсолютно всіх сфер нашого життя, але в тому числі для зброї. Тому що коли буде застосована зброя, легальна зброя, зараз говорю виключно про легальну зброю, виникає питання, про яке ви казали, да? Ця людина захищалася чи вона нападала? І йдуть розбори, і це може бути вирішено виключно в судах. Тому наразі я закінчу, бо ми одночасно дуже багато питань обговорюємо. І це є певна проблема нашої дискусії.
«Голос» не подавав ніяких альтернативних законопроєктів. У нас фракція демократична, і у нас є люди з особливою думкою, які пропонували, як ми називаємо, більш радикальний варіант. Він не був підтриманий, насправді, ні партією, ні фракцією, тому що ми вважаємо, що на даний момент ми маємо пройти дуже великий шлях в суспільстві. Те, що ви розказували про стрілецькі клуби, навчання – це величезний шлях побудови культури, користування зброєю. Просто ви це обіцяли в програмі, здається. Я можу помилятися, але ви це обіцяли в програмі своїй. Одну хвилиночку. Ми обіцяли, ще раз, щоб було зрозуміло. Ви праві. Драма України, що в нас немає закону про зброю. І це абсолютно ненормально. І в своїй програмі ми обіцяли, і ми будемо добиватися того, але що в цій країні культура. Був закон про зброю. Окей. Бо без закону у нас виходить певний хаос. Тут немає жодних сумнівів. Закон має бути. Окей, пане Мілько, можна до вас таке запитання? Через запитання. Дивіться, тут просто багато говорили про те, зокрема пан Учайкін, про те, що країни, в яких там легалізована зброя, в такому контексті, про який ви сказали, короткостволи, правильно я розумію, пане Учайкін? Злочинність зменшується там на 50-40%. Є інші приклади, там, там країни Балтії, які згадують, наприклад, та сама Грузія, згадують Молдову з Придністром'я, в якому в 94-му році легалізували цей ринок. Але є інша статистика. Є от, наприклад, такий сервіс, він називається Numbeo. І от про що він говорить? Він говорить, зокрема, про криміногенну ситуацію в країнах Європи, в тому числі. Знаєте, на якому місці Україна? Вона на першому місці. Знаєте, на якому місці, хто на другому місці? Швеція. Там, пане Учайкін, легалізований ринок. На третьому місці у нас, перепрошую, шановні друзі, Франція. Там також легалізовано. Словенія займає останнє місце. Потрібно мати, потрібна бути кореляція? Так, да, кореляція. Да. Где ви там кореляція? Так, я вас запитую. Я хотел бы сказать, что здесь пан Учайкин как раз в своей предыдущей речи он сказал об общем количестве преступлений и о том количестве преступлений 1,26%, который на самом деле происходит с использованием огнестрельного оружия. Не будем сейчас говорить какого, просто огнестрельного оружия. И здесь я хотел бы перейти к тому, что мы много говорим о том, что у нас очень большое количество оружия на руках нелегального. Давайте просто себе представим, нарисуем психологический портрет этого человека, украинца. Это наш с вами соотечественник, который ходит и покупает это нелегальное оружие. Это должен быть достаточно серьезный, психологически мотивированный и сдержанный человек, который ищет специальное оружие, который покупает его. Его же не приносят ему курьер на дом. Он где-то его должен купить, где-то его должен принести, куда-то должен с ним пойти, хотя бы чуть-чуть пострелять, посмотреть, оно вообще работает или нет. Я как законопослушный человек, когда я сажусь в машину и еду, проезжаю мимо наряда полиции, который стоит на обочине, либо в метро сажусь и еду с оружием в чехле, я извиняюсь, я каждый раз, когда прохожу мимо сотрудника полиции или других правоохранительных органов, я немножко напрягаюсь, хотя я с легальным оружием, у меня есть законное разрешение на его ношение. А представьте себе человека, который ходит без вопросов, огромное количество людей, это все вокруг нас? Але ви не відповіли на моє запитання. Злочинці, і придбати сьогодні нелегальну зброю злочинцю дуже просто. І злочинці вже давно всі озброєні. Друзі, вибачте, моє запитання було таке. Є країни, в якій ринок озброєння нелегалізовано, є країни, в яких легалізовано. Перше і друге місце. Короткий ствол. Легалізовано кругом. Кругом легалізовано. Мова йде про короткоствольну зброю. Я про це і кажу. Окей, в Швеції це легалізовано. На другому місці за злочинністю. Короткоствол? У Франції є? Умови на є. У Франції також є. Вибачте, є також. Друге, третє місце. Давайте яка кореляція? Коротку тезу скажу. Давайте, у всій Європі по-різному це врегульовано. Не можна порівнювати країни. Кругом по-різному, кругом різні умови. Немає якогось єдиного євростандарта, що от легалізований короткий ствол, значить так має бути. У всіх по-різному, бо у всіх країнах різні підходи до безпеки. Окей. Зараз я зараз пропоную послухати нашого кореспондента, який працює в Ізраїлі, тому що це дуже яскравий приклад. Це країна, яка, ну, по суті, весь час там відбуваються бойові дії, як з ринком і з обігом зброї у них. Сергій Ослендер, наш кореспондент, я вітаю тебе. Сергію, перш ніж проговорити про зброю, я хочу запитати про ситуацію зараз, яка відбувається в країні, тому що, ну, дуже гарячі дні останні. Да, добрый вечер. Ситуация по-прежнему
напряженная, продолжаются обстрелы, продолжаются взаимный обмен ударами, но надо сказать, что обстрелы из сектора Газа, у них так резко снизилась, что ли, интенсивность и уменьшилась география. Возможно, это связано с тем, что израильские военные провели довольно успешную операцию по дезинформации Хамас, убедив их там с путем вброса в том, что планируется наземная операция. Боевики спустились в свои подземные туннели для того, чтобы как бы встречать израильских военных. По этим туннелям был нанесен очень мощный воздушный удар. Там говорят, по одним данным 200, по другим 400 боевиков. Очень сильно подорвана инфраструктура Хамас, но тем не менее. Сегодня еще были попытки прорыва через ливанскую и через иорданскую границы. Они все как бы пресечены. В некоторых городах по-прежнему действует комендантский час, там продолжаются столкновения. Так что, в общем, ситуация пока по-прежнему напряженная. Тобто, фактично, я просто перепрошую, наземної операції не буде. Операція була, якраз полягала в дезінформації. Коли ми кажемо, що ми йдемо в наступ, вони готуються або розбігаються, а потім авіація, я так розумію, бомбардує. Правильно я розумію? Да, совершенно верно. Наземної операції, от, по моєму мнению, не буде. Окей. Сергію, повертаючись до теми нашої сьогоднішньої дискусії у цій студії, розкажи, як зі зброєю у вас в країні? Чи можна її вільно купити? Як вона контролюється? Ким вона контролюється? Чи є вона у вільному доступі на руках у людей? В Израилі нет свободного ринку оружия, нет свободного права на владение оружием. Есть определенные категории людей, которые могут его, ну, как бы, получить разрешение на его ношение. Их довольно ограниченное количество, хотя после ножевой интифады, которая была в 15-16 годах, эти критерии увеличили и как бы несколько ослабили. На данный момент разрешение на оружие в Израиле могут получить военнослужащие резерва и в отставке в звании от капитана и выше, бывшие сотрудники спецслужб, бывшие сотрудники полиции и те, кто живет вот на палестинских территориях, так называемые поселенцы. Есть определенная процедура для того, чтобы получить разрешение на оружие. Нужно там пройти проверки у психиатра, окулиста. Полиция должна убедиться, что у человека нет криминального прошлого, после чего он должен пройти курс по стрельбе, отстрелять там определенное количество патронов, и после чего вот он получает это разрешение, идет и покупает себе пистолет. Можеш поточнити ще раз, будь ласка, тому що тут дивуються просто гості в студії. Значить, в 49-му році було ухвалено законодавство, яке дозволяло всім абсолютно мати можливість мати таку зброю. Тут кажуть, ну, дивуються наші колеги-гості про те, що коли ти сказав про те, що неможливо нібито кожному громадянину мати цю зброю. Проясни, будь ласка, ще раз цю історію. Я правильно розумію? Немає вільного ринку. Його немає вільного. Його ніде. Ніде. Да. Є законний ринок, слово вільний, воно є злочинним. Ви дезінформуєте людей. Немає вільного. Є закони, які регулюють обіг зброї в тій чи іншій країні. Ну, давайте ж будемо об'єктивними. А второй вопрос. Сергій перечислив категорії граждан. Так я извиняюсь, це практично всі граждане Ізраїля. Це бувші сотрудники, воєнослужащі, спецслужб і тому подобне, офіцери. Це дуже великий контингент, який на сьогоднішній момент по факту може йти, являються гражданськими людьми, покупати оружие і захищатися. Ну, я можу сказати, кому мова йде про водіїв громадського транспорту, таксистів, ювелірів, колишнім співробітникам силових структур і, зокрема, про тих людей у відомствах, які працюють, про які сказав Сергій. Сергію, напевно, тобі треба апелювати до гостей нашої студії. Проясни, будь ласка. Таксисти, ювеліри не мають права носити оружие в Ізраїлі. Ця норма вже давним-давно відмінена. От насчет ювеліров її відмінили, там, по-моєму, лет 20 назад. Если я не ошибаюсь, насчет того, что тут все служили в армии, не все служили в боевых частях, не все имеют определенный уровень стрелковой подготовки, есть так называемый профиль 07, вот только люди, которые обладают таким профилем, имеют право на ношение оружия. Что касается бывших сотрудников, там, допустим, спецслужб и полицейских, прошу прощения, право на ношение оружия имеют только те, кто был как бы оперативным сотрудником. Понятно, что если человек служил в бухгалтерии, в полиции, и он не получит это разрешение на оружие. Вот. И сегодня, насколько я знаю, порядка 500 тысяч человек
имеют право, не все они имеют это оружие, но имеют право на получение разрешения. Ну вот, например, я не служил в армии, я не служил в полиции, я не живу на палестинских территориях, вот у меня нет такого права. Це 5% населення. Так, є питання до тебе? У мене нема питань. В мене є просто, я не хотів складних тем для наших глядачів, бо люди і так губляться в цих всіх цитатах. Ой, це правильно, да. І тому я просто спробую сформулювати дуже просто. Країна, в якій 5 мільйонів населення. Надзвичайно потужна... 9. Перепрошую. 9. Надзвичайно потужно побудувала систему громадської безпеки. Тобто мова йде про те, що всі військовослужбовці, які в цей час знаходяться у лавах армії Цахала чи інших підрозділів, вони навіть у звільнення йдуть з власною зброєю. Тобто для нас всіх звичайно те, що вони, ми бачимо і дівчат, і хлопців з М-16, які пересуваються Ізраїлем. Перше. Друге. Давайте не будемо забувати про те, що існує сектор приватної, приватної охоронної діяльності. Тобто охоронні компанії, які працюють в Ізраїлі, вони мають право на короткоствольну зброю, вони тісно взаємодіють відповідно з поліцією, в них є власна зона відповідальності на кожному об'єкті і прикладів більш ніж достатньо. Хтось накинувся з ножем на зупинці на людей, виходить охоронець. Це все називається громадська безпека. І от так, як вона побудована в Ізраїлі, і так, як вона відсутня у нас, от нам про це треба говорити. Нам в цих речах однозначно треба брати приклад з Ізраїлю. Давайте нам, чи треба відпускати Сергія? Подякувати треба і побажати міцного здоров'я і... Миру. І в першу чергу, ми розуміємо, що те, що відбувається, це справді жахіття. Дякуємо дуже. Сергій Усландер був з нами. Сергій, дякую так за інформацію і за те, що поділилися досвідом. Зараз мусимо сходити на коротеньку рекламу і далі продовжити дискусію.